В усіх медичних закладах Івано-Франківської громади, а також більшості дитячих садків, уже включили тепло. Подали його й у житлові будинки. Загалом у перший день опалювального сезону запущено 15 котелень. Це є Матейка 34, Чорновола 47, Мазепи 114, Коновальця 132, Медична 4, Медична 17, Чубинського 14, Хреплинська 11, Симоненка 3А, військових ветеранів 8А, Довга, Угорська, Пулюя, Набережна і Тополина. Запуск ще 10 запланували на сьогодні. Третім етапом будуть запущені котельні там, де є навчальні заклади, школи і коледжі. Це все, напевно, що сплануємо на ближче на п'ятницю, суботу. Загалом в Івано-Франківську є 36 котелень. Уже запустили й найбільшу із них, що на вулиці Індустріальній. Вона обслуговує великий мікрорайон у центральній частині міста. Теплоносій пішов по трьох гілках, все в штатному режимі. Сьогодні з працівниками ДМП проводимо запуск будинків на всі об'єкти соціальної сфери. Там 7 садочків у нас, теплоносій до садочків поданий. Сьогодні там прийдуть, подивляться, де відкриті елеватори, запускаємо теплоносій. Понад 5 сотень житлових будинків перебуває на балансі теплого дому. Із них тепло подано у понад 5 десятків. Тепловики запускали після 17-ї години, зокрема котельню по Симоненка. Там дуже великий масив, багато будинків сидить на цій котельні. Тому точної інформації немає, але знаю, що напрямки цієї котельні по ЦТП під водою і запущені. Зараз наш підрядник Теплокомунерго іде, розповітрює, а наші бригади будуть виїжджати на ті будинки, які під загрозою, де треба проводити аварійно відновлювальні роботи. Натомість наразі тепловики не можуть включити котельню на Довженка-Дорошенка. Кажуть, чекають на деякі деталі, без яких запустити котельню не вдасться. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».